фігура на місці забри. Слава Бога. Друге, щось у Бога ми просимо, намірня просимо. Третє, перепрошуємо за свої гріхи. І останнє, дякуємо Богові, коли Бог вислухав наші молитви. Тому зараз ми будемо молитися службу Божу, так? Ви собі в думці скажіть, про що ви будете молитися, яке намірення своє викладете. Чи за батьків, чи за себе, чи за кого, чи за всю вашу сім'ю, чи можливо хтось хворий, або подякувати Богу нашому. Кожен в думці каже своє намірення, добре? І за це ми будемо жертвувати Богу Ісусу Богу. Господи, помилуй! Господи, помилуй. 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 Тобі, Господи. До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні. Браття, нехай ніхто себе не зводить. Як кому з вас здається, що він мудрий у цьому віці, хай дурним стане, щоб зробитися мудрим. Бо мудрість цього світу є глупота в Бога. Написано, бо він ловить мудрих їхніми хитрощами. І ще Господь знає думки мудрих, що вони марні. Тому нехай ніхто не хвалиться людьми. Усе бо ваше, чи Павло, чи Аполос, чи Кифа, чи світ, чи життя, чи смерть, чи теперішні, чи майбутні. Усе ваше, ви ж Христові, а Христос Божий. Алілуя, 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 алілуя. Він єдиного Бога Отця Вседержителя, неба і землі, всього видимого і невидимого. І єдиного Господа Ісуса Христа Сина Божого, єдинородного від Отця рожденого перед всіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдинослушного, зовчевшого, чи для нас все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов з небес, і воплотився з Духа Святого і Марії, і тіби, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити.
судити живих і мертвих, а йому царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очищую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Подай, Господи. Подай, Господи. Подай, Господи. Подай, Господи. Подай, Господи. Подай, Господи. Тобі, Господи. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не вводи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Вірую, Господи, і сповідую, що Ти Христос, Син Божий, що прийшов вечері Твоєї дай нам сьогодні, смерть часника прийми, бо ворогам Твої дай нам любів, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся Тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє, пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царство Твоє, пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царство Твоє. Нехай не на суд і не на осудження буде мені причастя святих Твоїх дай, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже милостивий, будь мені ближчий. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа і душі, Господи, прости мені. В ім'я Господнє, бо Господь явився нам. Так, діточки, дивіться на мене, ручки на хрест, голову піднімаєте трошки до гори і широко відкриваєте уста. Добре? Тіло і кров Христа, плече щастя.
гарно проводьте свій час, моліться, слухайте ваших старших. Ну і хай Бог вас усіх благословить в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. З Богом. Слава Ісусу Христу! Слава тобі, Богу! Добре. Добре.
лише того разу. Добре, королівці, не сідає. На бетон холодний не сідайте, діти, є лавка на горі. Як хочете, я знесу лавку на горі. Ти не попів, розказуй, Марія.